рада вітати вас, шановні телеглядачі, у програмі «Знайомство із близька». Сьогодні ми знайомитимемо вас із хлопчиком юним, проте уже відомим, учнем 8 класу 4-ї школи міста Калуша. Власне, ми запросили його до нашої студії, ви дізнаєтесь, чому. Це Андрій Савків. Я рада вітати тебе, Андрійку, сьогодні у нашій студії. Ти знаєш, що ми запросили тебе сюди неспроста, адже ти став учасником школи успіху фонду братів Кличків. Як це трапилося? Звідки ти дізнався про участь у такому конкурсі, ти нам сьогодні розповіш. Я хочу повідомити телеглядачам, що, звичайно, потрапити туди надзвичайно було важко. Я думаю, що ми зрозуміємо це із розповіді Андрійка. Тому, Андрійку, розкажи, будь ласка, адже 160 учасників з усієї України, і ти у тому числі, це, звичайно ж, перемога. Розкажи, будь ласка, звідки ти дізнався про цей конкурс? Ну, з самого початку, коли на школі були уроки, до мене прийшла класна керівничка Наталя Тарасіна і сказала про такий конкурс, що вона дізналася на одному сайті, що є такий конкурс. І вона мені дала сайт, я туди зайшов, і ми з татом намагалися заповнити анкету. Ми заповнили його, потім я не знав, чесно, що ми пройшли далі, і там потім проходили з кожним співбесіду. Потім вони зі всіма розмовляли, і тут я підходжу, і тато мені так щасливо каже: «Синочку, ти пройшов далі». Я вже не знав, що мені робити. Ти не сподівався, не знав, що так буде, так? Так, я навіть не очікувала на це, що я можу далі пройти. Андрійко, от ти отримав це запрошення, батько повідомив тобі, ти отримав запрошення на проект, і от справді було здивування. Які були відчуття, і чи вірив ти, що справді пройшов туди, і чи не було остраху якогось, що ти їдеш все-таки в Україну, в Київ, в столицю України? З самого початку я не вірив, чесно кажучи. Потім, коли ми вже все ближче і ближче підходили до табору, то я вже починав вірити, що дійсно я міг попасти. Але теж це проходиться третій раз, так що діти стаються талановитішими і беруться нових дітей. А от пам'ятаєш ту першу мить, як ти потрапив туди, перші відчуття, що ти там побачив, хто тебе зустрів? Перше відчуття, коли я потрапив туди, там було багато дітей, я вже встиг з половини з них познайомитись. І ми давали там путівки і перевіряли нас. Коли нас перевірили, ми йшли в місце, де ми завжди збиралися, і там потім починали нас знайомити з вожатими, ідейними гуру, волонтерами і психологами. І потім нам роздавали такі футболочки, і ми вже розподілились по групах і починали свою працю. От загалом перебування у цьому таборі, у школі успіху, мабуть, там був свій розпорядок дня. Розкажи, що найбільше запам'яталося тобі? Зі всіх розпорядку дня мені сподобалась зустріч з людиною X. Це так зване, ми зустрічалися з відомими зірками. Наприклад, Злата Огнєвіч, Катя Осадча, Григорій Решетніков та інші. Вони, мабуть, знайомили вас, розповідали про свою діяльність, так? Так, розповідали про своє життя, як вони стали відомими, такими успішними і відомими, і давали нам поради на щодо по поводу успішності. От, наприклад, які саме ти зустрівся з багатьма людьми, і як би ти от на зараз, яку би ти все-таки мрію свою втілив у майбутньому, ким ти мрієш зараз стати, судячи з того, з ким ви зустрічалися, з відомих людей? Яке тобі найбільше імпонує заняття? Ну, звичайно, заняття музики, тому що я вже 5-й рік займаюся на трубі, мій викладач Іван Шалата. Звичайно, коли я зустрівся з Златою Огнєвіч, я вже зрадів, бо я можу поспілкуватися з музикантом, який в цьому тямить і розуміє, що він може мені підказати деякі ідеї. Я в неї спитався дечого, там, наприклад, як можна стати успішним музикантом, чи можна чогось боятися на сцені. І вона мені відповіла, що не треба нічого боятися, головне вірити в себе.
Це правильно, це правильно. Андрійко, от школа успіху, чомусь у мене відразу асоціювалося, що це пов'язано зі спортом, адже брати Клички, відомі спортсмени, які прославили Україну на увесь світ. Скажи, будь ласка, чи були там спортивні заняття, чи був акцент, власне, на спортивній діяльності, і чи ти у житті займаєшся якимось видом спорту? Чи подобається тобі, як усім хлопчакам, можливо, футбол, можливо, баскетбол? Ну, спочатку, коли ми були в школі успіху, там багато спортивних занять не було. Там був один такий спортвікенд. Це означало, що ми всі були на стадіоні, і там по різних куточках стадіону стояли вожаті з різними подарунками. І вони мали для нас спортивні заняття. Якщо ми їх виконуємо, то вони нам дають якісь тих подарунків. А якщо ми їх не виконуємо, то можна прийти в кінець черги стати і знову намагатися це здолати. Зрозуміло. А чи приїздив головний, так би мовити, герой, от, власне, цієї школи успіху, Віталій Кличко? Чи була зустріч у вас із ним? Так, у нас була зустріч з Віталієм Кличком, і Володимир теж приїжджав. Коли Віталій Кличко приїхав, ми всі так почали кричати: «О, Віталій Зраділи, Кличко! Зраділи, надзвичайно, так? Відомий боксер у нас в гостях, як це приємно!» А от не всім вдалося взяти наживо автографи. Коли вже Віталій Кличко йшов, то я з своїм другом підбігли до нього. Ми вже так задихалися, так біжимо до нього. Поспішали. У мене була спеціальна фотографія з Віталієм Кличком. І там ззаді було написано: для братів Кличко, Віталій Володимир. Я підбіг до Віталія і кажу: дайте, будь ласка, автора. Але директор вже мене хоче забрати, бо та, забрати, мабуть, він бо... поспішав, та, Віталій. Він поспішав, так? Але він пожалів нас з моїм другом і дав нам автографи. Ми так зраділи, ми так побігли. О, це такі були відчуття. Незабутні відчуття, так. Незабутні враження. Молодчина. Андрійко, а чи змінилося ставлення твоїх друзів до тебе після проекту? Як ти зустрівся з ними? Які були запитання? Ну, я думаю, що так швидко, за такий швидкий період, не могло багато чого змінитися, адже то ще літо, канікули, друзі можуть десь відпочивати, наприклад, в таборі, в санаторіях різних. А чи змінилося загалом щось у твоєму житті? Як ти відчуваєш після цього проєкту? Ну, напевно, змінився мій досвід. Я, напевно, став більше розуміти в усьому. Тобто в тебе немає такого страху зустрічі з людьми? Про це свідчить навіть сьогоднішня наша програма, що ти зовсім не хвилюєшся, ти природньо себе ведеш. Андрійко, а чи побільшало коло твоїх друзів після проєкту? Так, звичайно, побільшало. Ми в контакті маємо свою групу в соціальному мережі, там фонд братів Кличків група. І ми там всі збираємося, спілкуємося, навіть тако по окремо спілкуємося. Я знайшов дуже багато друзів, вони були класними. Ними можна. Тобто ти продовжуєш підтримувати з ними зв'язок, ви так, спілкуєтеся, листуєтеся в інтернет-мережах. Зрозуміло, я бачу, ти сьогодні приніс до нашої студії диплом. Будь ласка, продемонструй його телеглядачам. Це диплом нам давали по закінченню нашого табору. Диплом засвідчення, що я закінчив школу успіху. Зрозуміло. А скажи, будь ласка, от я так зрозуміла, це не вперше проводиться такий конкурс, і на наступний рік, мабуть, знову буде змога. Чи спробуєш ти знову, Андрійко? Ну, справа в тому, що знову не можна робити цей. Можна йти тільки на волонтерам. Зрозуміло. Це так, як я казав, що учасники минулорічного. Тобто волонтери вже займаються з тими дітьми, які проходять у школу успіху, так, так, вони вже є певний досвід, вони допомагають дорослим проводити оці лекційні заняття, різноманітні, показують щось із власного досвіду. Оскільки ти вже маєш такий певний етап, певний пережитий момент у житті, незважаючи на свій юний вік, але маєш таку хорошу мить, на що можна опиратися. Андрійку, що би ти порадив своїм ровесникам, от використовуючи те, що ти побачив у Києві, це безперечно нові враження, нові відчуття, якщо вони мають мрію? Що потрібно робити для того, адже все-таки мрії збуваються, судячи з твого сьогоднішнього випадку, який ти розповідаєш? Ну, я би їм порадив не багато речей, але не дуже серйозно. Я би їм порадив, щоб вони йшли вперед, добивалися свого і наполегливо тренувалися. Зрозуміло. Це все, що я їм можу порадити. Я дякую тобі, Андрійку. Я також бажаю тобі, звичайно, що це тільки перша перемога у твоєму, така важлива, житті. І я впевнена просто, що попереду ще багато нових сходинок, нових п'єдесталів, нових перемог. Досягай тих
успіхів у тій справі, яку ти любиш, яка тобі до вподоби, чи то у спорті, чи то у музиці. Я бажаю тобі успіху і нових, все нових перемог. Дякую. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Сьогодні у студії ми спілкувалися із калушанином, юним, проте талановитим хлопчиком Андрієм Савківим. І до зустрічі у нових телеефірах, у нових програмах.